Київські зоозахисники врятували рідкісного тяньшанського біло-кігтястого ведмедя. Таких в Україні лише кілька. Нещасну тварину вони знайшли ось у цій крихітній ржавій клітці у приватному вольєрі на околиці столиці. Чада! Чада! Доця! Ведмедя терміново викупили у власника і передали до спеціалізованого реабілітаційного центру для хижаків, що на Запоріжжі. Нині самиця на ім'я Чада перебуває на карантині і потроху звикає до нової домівки. Для того, чтобы медведь успокоился и пришел в нормальное русло своей жизни, это несколько недель, а то и месяцев нужно пройти. Стрес після переїзду Чада заїдає полуничним йогуртом, який дуже вподобала. Она нервничает, она сейчас ей. На, моя хорошая, на. Успокойся. Власники реабілітаційного центру кажуть, ведмедиці 6 років, утім важить вона трохи більше, ніж 60 кілограмів, та й на зріст замала, вочевидь, через кепські умови і неправильний раціон. Необхідний правильний, взвішений, грамотний раціон. Те, що її до цього не кормили м'ясом, це, скоріше всього, великий недостаток. От в свої 6 років це существо має бути, ну, як мінімум, 1,5-2 рази більше. Вже за кілька день Чада переїде до просторого вольєру майже у 200 квадратних метрів. Невдовзі ведмедець обіцяє підселити нареченого. Зважаючи на те, що в Україні самців такого виду немає, найімовірніше пару шукатимуть за кордоном.